Добрий вечір. Добрий вечір. Я, коротше, хочу одразу похвалити. Є петиції президента, да, там важко, допустимо, продивлятися, так, щоб їх хорошо, ну, так, про що там, ну, написано, знайти які. У петиції КНДА вони більш підібрані. Я навіть пропозиції ставив, щоб вони зробили теж похоже, не похоже, хоч покращили. А друге питання, якщо це можна. Вот, допустим, мы задаем по 15.51 питание, я там, вот, мы еще не ОСДД, да? Мы хотим узнать, какая энергоэффективность будинку, який чихит пистон. Вони присылают мне, рассказывают, что там ОСДД, там 20-30%, надо то-то-то делать. Вы дивитесь эти петиции, не петиции, а 15.51, анализируйте их. Трошки дякую, ну, дякую. Дивіться, ми дивимося, дійсно, ми дивимося 1551. 1551 є навіть відповідна служба, яка вивчає так званий індекс задоволеності чи незадоволеності відповіді на ваше звернення. Тому у мене до вас просто, я, можливо, чесно кажу, що енергоефективність трошки не моя тема, тому я, ну, погано можу прокоментувати як з точки зору професіонала. Mm-hmm. Да? Тому у мене до вас дуже велике прохання. Ви, якщо не задоволені дійсно цією відповіддю, ви можете набрати 1551, з'єднатися з оператором, чітко вказати попереднє ваше звернення, яка відповідь і чим ви не задоволені. І це буде предметом ще повторного розгляду. І я думаю, що ті моменти, якими ви були незадоволені, вони будуть усунуті. Тому, ну, дуже велике прохання дійсно так зробити. Так, контакт-центр працює 1551. Я знаю, що є скарги, важко дотелефонувати, іноді треба почекати, це все зрозуміло. Ну, на жаль, але так. Це петиція дещо інша тема. Але бачите, дійсно, тут треба відмітити, що сайт електронних петицій до столичної влади якось більш пропрацьований. І дійсно зручно, це правда. Зручно, дуже зручно. Зручно. Зараз я знаю, що ще от той аналог міні-петиції якраз буде запущений на базі контактного центру, інтернет-сайту контактного центру. Зараз ми вирішуємо питання зі збільшенням штату операторів, тому що, ну, знову ж таки, давайте говорити, що все розвивається. Мабуть, кияни ще не дуже знають, що з усіх мобільних операторів працює короткий мобільний номер 1551 безкоштовний, який точно так же можна зателефонувати в контактний центр. І, звичайно, нам вже необхідно більше операторів. Зараз ми вирішуємо питання, або будемо донабирати людей на відповідні піки, або будемо залучати, скажімо так, сторонніх операторів з приватних кол-центрів на договірних засадах, які будуть просто підключатися на ці піки, особливо коли, ну, не дай Бог, в місті виникає якась нештатна ситуація, як у нас була з відключенням електроенергії нещодавно, то до контактного центру фактично дійсно неможливо дотелефонуватися. Ну, вже згадувала сьогодні, да, Великобританія. От наскільки я знаю, що в Шотландії, у Ельсі, у Німеччині працюють навіть такі потенційні служби окремо. Це для розвантаження от чиновників фактично. Не було таких планів, щоб дійсно так, як так і назвати потенційні, ну, приклад такий, да? А можливо, служба електронних петицій, я не знаю, як там, чесно, департамент. Чесно хоча кажу, це, напевно, ще не було. Не було. Зараз система побудована таким чином, що окрім технічної підтримки, по суті, в міській раді цим займається одна людина. Далі вже петиція по дорученню, коли розходиться на відповідні профільні служби, звичайно, вже працюють спеціалісти, але на початковому етапі, на жаль, поки що це одна людина. Зараз ми обмінюємося досвідом з іншими регіонами, як впроваджуються у них і петиції, і реагування на петиції. Я думаю, що, можливо, до осені ми вийдемо на ще одне коригування рішення в залежності від того досвіду, який ми побачимо. Дійсно, на сьогодні, в даному випадку також, якщо тенденція, знову ж таки, збережеться і ми будемо місяць отримувати 18-20 тисяч нових користувачів, на жаль, доведеться збільшувати штат. Слухайте, активно, молодці, кияни, давайте до нас. Хороше питання було. 223-09-71. Тільки не плутайте, ми про електронні петиції. Давайте, готові вас будемо послухати. Я таке хороше питання, статтю знайшла. Хочу у вас тоді, щоб ви нам роз'яснили. Володь, петиція – це наказ чи все-таки рекомендація? Так і називається стаття, мені дуже сподобалось, до речі. Ну, насправді, давайте вийдемо з закону, що да, петиція – це як є, да, особлива форма електронного звернення. Так. Тому в даному випадку петиція – це все ж таки рекомендація, до якої мають прислухатися. В залежності від того, або петиція набирає кількість голосів,
і вона підлягає тоді обов'язковому розгляду як петиція. Да, по процедурі, якщо вона не набирає кількість голосів, тут незалежно від того, вона один голос отримала, чи 9999, то вона розглядається вже просто як електронне звернення. Тому в даному випадку все ж таки це є рекомендація. Але ще раз скажу, що в залежності від того, наскільки вона коректно і по суті сформульована, наскільки викладені конкретні пропозиції, от повірте, що від цього буде залежати реальний її розгляд. Тому що ну, у нас звикли, на жаль, давати ідею, да, а потім кожен, хто цю ідею читає, він її розуміє по-своєму. Тому от в даному випадку я закликаю тих, хто дійсно хоче, ну, щоб реально його петиція не просто набрала кількість голосів, да, а ще й була впроваджена, і вона принесла користь місту, то необхідно більш детально і все ж таки більш систематично пропрацьовувати її зміст. Так, нагадайте, скільки петицій реально було розглянуто, я маю на увазі, втілилися от в практику. Ну, фактично, можна на, цей час. Ми з вами можемо пройти по кожній фактично петиції, яка була з 29, яка була розглянута, і так чи інакше вона впроваджена. От, наприклад, нічні маршрути громадського транспорту, про які ми говорили. Так. Є петиції, які ну неможливо впровадити, тому що зменшити ціни на проїзд в метро, трамваї, тролейбусі для студентів, на жаль, місто на сьогодні собі не може це дозволити. Але так, далі. Щось і таке. Знову ж таки, от заборона використання поліетиленових пакетів, підготовлений відповідний проект рішення, і на території міста Києва це дійсно буде заборонено. Введення єдиного квитка – це нещодавна петиція, кінець травня. Знову ж таки, рухаємося в напрямку даного моменту. Так, от заборонити торгівлю, ну, знову ж таки, по кожній, фактично, по кожній петиції, да, там, де особливо така популярна десь ідея, по кожній петиції пророблені певні заходи. Щось доведено вже до логічного кінця, як нічні маршрути, що ще, як ті ж поліетиленові пакети, ще на етапі розгляду. Володь, от набирає петиція 10 тисяч голосів. Що далі? Комісія Київської міської ради? Далі міський голова розписує на профільні департаменти КМДА і профільні комісії. Департаменти дають комісіям пропозиції. Комісія вже на своєму засіданні профільно розглядає всі пропозиції, які є. І далі два шляхи. Або утворюється робоча група, якщо треба ще більш детально пропрацювати. Утворюється робоча група, куди запрошується автор, активісти. І відповідно з ними вже пропрацьовується, ну, як по пакетам, наприклад, проект рішення для подальшого винесення. Або якщо це петиція, ну, наприклад, по тому ж Київпрайду, ну, скажімо так, або втратила вже актуальність на час, коли комісія засідала, або, скажімо так, не дуже відноситься до нашої компетенції, або, на жаль, як з ціною на проїзд доводиться відмовляти, комісія ухвалює рішення підтримати чи не підтримати, і людина отримає відповідь. Да? З чітким переліком, чому прийнято рішення про підтримку і що зроблено, або не підтримку і, відповідно, чому. Так, Володь, залишається у нас 5 хвилин. Коли наступна сесія Київської міської ради? Ви нам проносуйте, я просто користуючись нагодою. Я думаю, ми вже, чесно кажучи, засумували. Я, от повірте мені, нам часто телефонують вже в редакцію і питають, а чому ви не транслюєте сесію Київської міської ради? А ми відповідаємо, так немає сесії поки що. Коли найближче? Ну, на жаль, дійсно, не було. 30 червня ми будемо мати продовження пленарного засідання. Це продовження ще, так? Так, і наступне пленарне засідання відбудеться 7 липня. Ще раз сподіваюся, що вони пройдуть нормально, конструктивно. Ну, будемо дивитися. Новий політичний сезон починається одразу після закінчення виборів. Тому ну, кожна політична партія це чудово розуміє, починає займатися політикою фактично вже. На жаль. Ну, це так завжди. Шкода, що це на місцевому рівні. Бо на місцевому рівні величезна кількість питань, правда, треба вирішити. Поки ми на місцевому рівні зберігаємо таку виборчу систему, ми нічого не змінимо. На жаль, знову ж таки. І ще одне питання, дійсно, користуючись нагодою. Скажіть, що у нас відбувається з головним архітектором? Ми з вами частково теж цю тему обговорювали. Єдине, що, будь ласка, зараз на невеличку синхрончик послухаємо заступника голови Київської міської державної адміністрації Олександра Спасибка. Він озвучить певну інформацію щодо до певних дат. Ви послухайте, коли все-таки, власне, в столиці може бути призначений головний архітектор. Прошу. Ми домовилися, що у нас чисельний склад залишається таким самим, 19 осіб. У нас є обов'язкові члени конкурсної комісії, це голова комісії, це юристи, це кадрова служба
і представники Національної спілки архітекторів України. Там будуть ще представники держадміністрації і частина представників громадськості. Володь, так що у нас виявляється? Ну, повторний конкурс, правильно? Ми всі це знаємо. Не будемо зараз в історії, всі і так знають. Повторний конкурс, так. Новий закон, новий конкурс, нова процедура, 75 календарних днів. Так. 30 днів на залучення громадськості, знову ж таки, за конкурсом. І тут я трошки відкоригую, мабуть, слова Олександра стосовно того, що представники спілки архітекторів будуть залучені все ж таки по конкурсу. І ми очікуємо кінцеву дату, якщо все буде нормально, кінцеву дату, коли ми будемо мати принаймні двох людей, які претендують на зайняття посади головного архітектора за результатами конкурсу, це 17 вересня цього року. Побачимо, як ми пройдемо цю процедуру. Сьогодні ми вже почали. І більше того, можу, мабуть, ще далі проанонсувати, що окрім конкурсу на головного архітектора, Київ чекає конкурс на директора департаменту промисловості та підприємництва. Точно в такій же процедурі 75 календарних днів. І ще раз кажу, що, в принципі, тепер всі в зв'язку з новим законом, всі вакантні посади будуть проходити конкурсний відбір. Тому я думаю, що ми найближчим часом будемо спостерігати ряд таких конкурсів на території столиці. Зараз можуть брати участь у повторному конкурсі на головного архітектора? Ті, хто брав... Можуть. Можуть взяти, да, участь? Ми не будемо заперечувати стосовно цього, це право конкурсанта. Єдине, що змінилася процедура, буде інша процедура оцінювання. Тому я думаю, що і конкурсантам також буде в новому конкурсі цікаво. Цікавіше, да, десь. Так, а можете кілька слів? А чому так складно обрати головного архітектора столиці? Я розумію, що є різні моменти, суб'єктивні, об'єктивні, але здавалося б, навіть з того переліку, да, ну, кандидатів, все одно міг би бути призначений головний архітектор. А зараз ось така історія. Я єдине, що, шановні глядачі, нагадаю, 17 червня Віталій Кличко призначив нового виконуючого обов'язки головного архітектора. Ним став Олександр Свистунов. До цього обов'язки виконував Юрій Тиці, який змінив на цій посаді Ганну Бондар. Ну, до речі, Ганна Бондар в конкурсі брала і участь, і теж її прізвище називалося, як цілком імовірно, що вона може стати головним архітектором. Якась посада, вибачте, як пороблено, вибачте за це слово, але фактично це так. Ну, насправді, на даній посаді, я думаю, що нічого поганого немає, що виконувач обов'язків на ній не засиджується. Це навпаки, туди має вносити нову кров і новий зміст в роботу. Але основна проблема цієї посади – те, що в даному випадку має бути поєднано архітектор як творча особистість і директор департаменту як чиновник, да? Бо це в одній особі дві іпостасі. І в даному випадку підібрати людину, яка буде і чиновником, і архітектором, дуже важко. Побачимо, чи зможемо ми підібрати на даному конкурсі. Ну, сподіваюся, що будемо, ну, будемо принаймні намагатися. Так, величезна вам подяка. Дякую. І особливо за петицію. Цікаво. Ну, насправді цікаво бачити, воно такий взаємозв'язок. Сьогодні, готуючись до референдуму у Великій Британії, щоб ми його, власне, вам з вами сьогодні говорили, шановні глядачі, коли побачила, що Велика Британія, ну, була таким лідером, да, першість все-таки належить у впровадженні електронних петицій, саме у Великій Британії. От ми зараз про Велику Британію продовжуємо говорити, що далі, як це впливає на Україну. Хоча, насправді, там є процедура. Це не означає, що вже сьогодні вийшли зі складу Європейського Союзу. І от дякую Володимиру Бондаренко, він ще й сказав, що вже з'явилася петиція, щоб провели в Великій Британії, щоб провести повторний референдум, бо дійсно, ну, от, я так розумію, що відповідно десь так і сталося, да? Половина все-таки мешканців Великої Британії, вони не готові виходити зі складу Європейського Союзу. Вам до зустрічі, обов'язково зустрінемося. Володимир Бондаренко, керівник апарату Київської міської державної адміністрації, був гостем. Сьогодні з ним розпочинали. Дякую, що телефонували. І ми з вами зустрічаємося одразу, буквально за кілька хвилиночок, продовжимо про референдум у Великій Британії і про ймовірність прийняття закону щодо виборів на окупованих територіях Донбасу 14 липня. Поговоримо з нашим наступним експертом. Будьте з нами, не перемикайте.